Всім привіт! На цьому тижні в нас така дуже цікава високоінтелектуальна суперечка знову в країні, яку в колі українських інтелектуалів дуже часто прийнято називати срачами. От 25 січня мало бути 80 років з дня народження Володимира Висоцького. І тут в своєму неповторному стилі з'явився видатний наш український національно-патріотичний діяч Володимир В'ятрович, директор Інституту національної пам'яті, і в неповторному своєму стилі сказав, що всі ці Висоцькі, Цої, Булгакови, все це щупальця, так би мовити, руського міра, і від них треба чим далі, тим швидше і краще тікати. Тому що це загроза, це постійне намагання Москви впливати на Україну. Ну, народ розійшовся в думках, почали сперечатися. Творчість Висоцького – це окрема тема для українських інтелектуалів. Ну, але от мені щось так більше мене зачепило те, що стосується Михайла Афанасьовича Булгакова. І стосовно того, наскільки він частина, так би мовити, руського міра. Ну, то, що він має якийсь стосунок до російської культури, тут суперечок ніяких бути і не може. Ну, але тим не менше, письменник, киянин, має прямий стосунок до України і так відмовлятися від того, що в'яже нас з світовою культурною спадщиною, навряд чи доцільно. Ну, принаймні, це виглядає, які такі потуги з боку певних українських інтелектуалів виглядають як щупальця ідіотизму якогось, які намагаються проникнути в українську культуру. Ніщо не заважає тим самим полякам засолоджуватися творчістю Михайла Булгакова, читати роман «Майстер і Маргарита» в польському перекладі. Це одна з найпопулярніших книжок, найпопулярніших художніх романів в сучасній Польщі. Є аудіокниги, є десятки перекладів. І отут, коли ми вже говоримо про українську культуру і як, скажімо так, інтегрувати світову культурну спадщину, то варто було б подумати про те, щоб Булгакова було кілька перекладів українською мовою, хороших, добротних, з каламбурами, щоб можна було насолодитися і ритмікою мови, і її звучанням. Ну, звісно, в Україні це зробити не просто, тому що переважна більшість українців ще в стані читати російською, і це створює певне таке, так би мовити, більш конкурентне середовище для української мови, тому що важко, так би мовити, завоювати свою аудиторію, коли люди можуть читати російською. Це не просто. Коли проводилася українізація, скажімо, читати російською ніхто не вмів, а тільки приходили і починалося це все з впровадження української мови, тоді, звичайно, це було б зробити простіше. Ну, але на нашій планеті не все відбувається дуже легко. Стосовно того, що, скажімо, той же роман Михайла Афанасьовича Булгакова «Біла гвардія» антиукраїнський, ну, то, як на мене, це маячня, яка могла б тільки прийти комусь в голову у Москві, якимось дуже таким видатним російським патріотом, тому що нічого антиукраїнського в цьому романі нема. Ну, Булгаков описує ту ситуацію, яка склалася на 1918 рік в Україні, нічого з тим не поробиш, така була країна, таке було життя, що переважна більшість населення, більше 83%, це були селяни. І переважно в своїх, ну, абсолютній більшості – це українці. А населення міст, отих невеличких 13%, це були переважно або росіяни, представники адміністрації, євреї, поляки, ну і дуже незначний відсоток українців. В маленьких містах українців було трошки більше, але й там були, не домінували. Такий був історик Богдан Кравченко, який свого часу говорив, що одна з причин краху української революції – 1917-1921 роках, те, що не змогли втримати міста, провалилися в містах, а в містах не могли втриматися, тому що українців там і не було. От не надавалися в той час українці до міського життя, вони надавали перевагу привольному життю в селі. Так от Булгаков всього-навсього в своєму романі «У Білій гвардії» описав те, що було. Він зафіксував ту, так би мовити, культурну ситуацію цього великого столичного російського міста, яке оточене селом. Ну, але я от би запропонував послухати один фрагмент з Булгакова, і чи де тут можна знайти, яким треба бути українським патріотом, щоб можна було там побачити антиукраїнські настрої. Ну, от, зокрема, пишеться про атмосферу 1918 року, що були десятки тисяч людей, вернувшихся з війни і вміючих воювати, а вивчили самі же офіцери по указанню начальства, сотні тисяч винтовок, закопаних в землю і упрятаних в клунях, каморах і нізданих, несмотря на скорої на руку воєнно-польовий німецькі суди, порки шампалами, стрільбу шрапнелями, мільйони патронів в той же землі і 3-дюймове орудие в кожній п'ятій деревні, пулемети в кожній второй, во всяком городишке склади снарядов, цейнхаузи з шинелями і папахами. І в этих же городишках народні учителя,
фельдшери, однодворці, українські семінарісти, волею судіб, ставши прапорщиками, здоровенні сини пчеловодів, штабс-капітани з українськими фамиліями, всі вони говорять на українському язикі, всі люблять Україну, волшебну, обожаємую без панов, без офіцерів москалей і тисячі бивших пленних українців, вернувшихся із Галиції. Це в довісточок к десяткам тисяч мужиков, ого-го, от це було, а узник, гітара, це... Про Петлюру він тут згадує, значить. Ну, от де тут антиукраїнський знову такий? Був міф. Петлюру не любили офіцери, які представлені в Білій гвардії. Ну, правда, да, не любили. Ну, але вже в 1919 році Симона Васильовича Петлюру дуже не любили галичани, які воювали з ним за незалежну Україну. Тому що так склалося, що Симон Васильович Петлюра вирішив в 1920 році підписати договір і з Юзефом Пілсудським і віддати, відмовитися від всіх прав на Західну Україну і Волині, віддати їх, визнати їх за Польщею. І в Галичині в той час Петлюра був найсправжнісіньким ворогом. І як оце все поєднати в одну таку, і зробити винним в цьому Михайла Булгакова? Ну, що бачив, то й писав. Доволі цікаво і дуже красиво, і яскраво передає атмосферу України 1918 року. А побачити там якісь антиукраїнські настрої, закликати відмовитися від цієї частини, в тому числі і української культурної спадщини, може, або дуже вже якийсь продвинутий інтелектуал, або справжнісінький йолуп, якого щупальця ідіотизму опанували і повністю не дають йому дихнути на повні груди. Отим словом своїм про щупальця йому би краще було піти, от тут десь пройтися по Подолу, коло політехнічного інституту, коло університету, спуститися до пам'ятника Богдана Хмельницького, насолодитися чистим київським повітрям, згадати Білу гвардію, яку нема чим замінити про цей рік, і спокійно піти собі далі працювати, займатися історією, а не морочити людям голову. Всього вам доброго, підписуйтесь на наш канал, читайте Михайла Булгакова і чекайте, можливо, з'явиться ще й він в українському перекладі. І тоді навіть україномовні люди зможуть насолодитися доброю українською мовою і тим, як сім'я Турбіних українською мовою розмірковує про українську і російську революцію. Всього вам доброго, нехай щастить!